зв'язку з тим, що продовжується пряма і непряма агресія Російської Федерації на Україну, депутати від "Самооборони Майдану", які входять в міжфракційне об'єднання "Самооборони Майдану", підготували пакет санкційних законів проти країни-агресора. Я хотів би назвати, власне, головні з тих законів, які ми будемо в найближчий період вимагати поставити на голосування у Верховній Раді України. Це пакет законів про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо участі іноземних осіб в суб'єктах природних монополій. Станом на сьогодні в значній кількості об'єктів природних монополій кінцевим власником є резидент держави-агресора, що створює загрозу для стабільної роботи нашої економіки. І цим законопроектом передбачається законодавчо ствердити, що країна-агресор не має права брати участь в таких монополіях. Прийняття законопроекту створить механізм позбавлення країни-агресора та її резидентів участі в природних монополіях. Наступний закон, який вже давно поданий і зареєстрований, пройшов комітет, це закон 1768 про телебачення і радіомовлення. І цей законопроект унеможливлює участь країни-агресора в дольовій участі в українських засобах масової інформації. Ми усвідомлюємо, що інформаційна війна є одним з найважливіших напрямків агресії, яку веде проти нас Російська Федерація, не менш важливої, як мілітарна агресія. І якщо агресор з допомогою українських засобів масової інформації буде розбалансовувати нашу державу, нам буде дуже важко перемогти в тому протистоянні. Тому ми вважаємо, що країна-агресор не може брати участь в заснуванні і відповідно впливу на українські засоби масової інформації. Ми звертаємося з дорученням провести інвентаризацію розташованого на території України майна, належного Російській Федерації та її резидентам. Ми вважаємо, що Україна і ми повинні мати весь перелік тих об'єктів, які на сьогодні в Україні належать представникам країни-агресора.